Це Василь Гіді, фермер з 30-річним стажем села Велика Добронь, що на Ужгородщині. Чоловіка застали саме під час порпання у одній з теплиць. Це, звісно, що маленький, але через 10 днів вже буде такий, який має бути. Дійська посеяна 5 февраля, сорт Вієнна. І це буде готово около 4-5 числа апреля. Так можна реалізувати. Мало боїмося, тому що у нас в цьому ОТГ громаді дуже багато вирощують. І не знаємо, що можемо реалізувати, тому що так примерно ми посчитали около 800 до 1000 тонн буде. 4-4,5 центнера сотини. Урожай редиса планують зібрати 4-5 квітня. А далі у тепличному господарстві вирощуватимуть перець. Вихід з однієї сотини – 1,5 тонни. А це розсадник. Тут же практично через 3 тижні розсада перців буде готова до висадки в теплицях. Фермером бути завжди із таких, ну, хто любить тим людям, дуже добре, хто не любить або не так відноситься до труду, там дуже тяжке заняття. Наша найбільша проблема в настоящее время, не знаю, що можемо ли реалізувати чи ні. Наш традиційний ринок збиту – це за бугром, ці великі міста за перевалом. Один із них в Ровно, а там вчора позвонив мені торговець тот, перекупщик, який обично забирає, і сказав, що якщо Білорус не нападає, тоді будемо працювати. Вот так. Кипить робота і у полі на околиці села. Тут садять картоплю. З трактору, з руками. Гектар можемо наробити на цілий день. Четверо. Одна трактористка, ми садимо і пакуємо трактор, все робимо. Четверо. Ми 8 починаємо, а до 5 робимо цілий день. І гектар посадимо картошку. Роками жителі Великодобринської громади спеціалізуються на вирощуванні овочів. Але зараз, у воєнний час, їх робота особливо важлива. Нашого ГАЗДІ, так кажучи, теплиці запустили. У нас є багато теплиць, які з опаленням огірки ранні вирощують, радиски вирощують, фасолі, так звані лопатки, вирощують, готуються до висаду після радиски, так звані паприки, помідори тощо. Значить, наші фермери по овочах, все по тому напрямку йде по плану. Поля обробляються, орять, сіють, і при тому і картоплі, і пшениці. В общем, йдуть роботи, всі готуються до весни, щоб цей процес йшов, так кажучи, щоб у нас був з чого потім хліб пекти, бо війна є війною, але люди мають жити. 30 фермерів та велике фермерське господарство, а також понад 100 власників приватних теплиць наразі функціонує у громаді. Дістали з обласної адміністрації програми, там, де нас запитали, які необхідні посівні матеріали для наших фермерів, ми подали списки згідно графіку, то що вони там дали переліку, ми то заповнили, подали і надіємося, що вони будуть в змозі допомогти, щоб цей посівний процес був повністю забезпечений. Фермери зверталися до нас, щоб зробити їм документи для бронювання. На даний момент 28 осіб отримали броні. Це означає, що вони спокійно можуть провести свої господарські роботи. Вони звільняються на півроки від мобілізації. Для посівної кампанії. І погода у Закарпатті сприяє проведенню сільськогосподарських робіт. До кінця березня тепло і сонячно, без нічних морозів. А 29 березня синоптики обіцяють весняний дощ. На найближчий час ми очікуємо стійку погоду, тобто поки що без істотних змін. Вже з кінця місяця, тобто 29-го, погода зміниться, прийде циклон та почнуться опади. Тепер можна починати, тому що потім дощ і, в принципі, якраз
підходить для робіт сільськогосподарських. Варто додати, 24 березня Верховна Рада України прийняла 25 важливих для держави законів, серед яких, крім посилення кримінальної відповідальності за колабораціонізм та зміцнення обороноздатності України, також і забезпечення посівної в умовах воєнного стану. Радує, що народні депутати від рідного Закарпаття працюють на перемогу і благо країни. Сьогодні 24 березня, рівно місяць від початку війни з Росією. Верховна Рада зібралася до роботи, проголосуємо важливі для держави законопроекти, рухаємося далі. Все буде Україна.